нами законно. Фіксувати. Ми будемо фіксувати. Да. Подальшому будемо розбиратися. Тим, яка незаконна споруда тут стоїть. Я вам не можу заявити зараз, от вона незаконна. Чи да. Вона законна, розумієте? Ну, молодці, ви дуже гарно працюєте, тому ви молодці. Мені треба да. розібратися. Скільки потрібно часу вам, щоб розібралися? Десь 2 роки, я думаю. Це не мені потрібно. До кінця сезону. Я не буду розбиратися, сезону, тому що да, я вам ще... 20-25. Я не слідчу. Де незаконно. Якраз же тоді прийметься рішення до того, щоб розглядати його наступному сезоні, правильно? Так, звичайно. Щоб грошики дособирати. Він бере гроші, веде незаконну діяльність. Ну, мене штрафували, я став під знак вот такой вот. Я тут живу недалеко, вот здесь постоянно машина стоит возле рыбы. Порядочно, давайте человеком разберемся. Хорошо, но вы скажете, сколько было протокола выписано за лето? Я не знаю, я не веду статистику. Это же надо патрульной полиции спрашивать, правильно? Я все нормально, даже а что не ломать? Это незаконна споруда. Это незаконна споруда. Яке рішення? Ну скільки можна? Ні, скажіть мені, скільки можна? Скільки можна, щоб людей збирали гроші? Відповідь мені на це питання, будь ласка. Де? У яких Хазіївого? Яких Хазіївого? Вот там у них є місце 440 квадратних метрів. Розумієте? То да, то що да? Шановні спілкуйте, тут хазяїва одразу... Якщо є порушення... ...ваше, так і моє. Ні, ви... Ви акуратно, щоб на чітне відео не дали, і нам... Ви малізіє на ній. Ми просимо СМІ поінформувати вас, що оплата була цим. Просто текст. Так, можна зупинитися на секунду? Я хочу, щоб... Футболчик. Що зрозуміли? Артем. Алло. Рома, чуєш? Я буду сама. Буду просто казати, що сталося. Я буду сама, просто буду казати, що сталося, так? І попробую тоді побути до мене. Давай. Да. Давай. Скажи мені, я Дмитрука можу включати? Да, давай. Зараз буде цей. Будемо стрімити, поки що розбити це все, будемо ходити. Ти розумієш, що тут є? Ти скажи, що тут є поліція, що вона нічого не може зробити, бо це її шлагбаум незаконний. Алло. Так. Давай. Так. Это будь, когда я надо ломать. Это вот это будь. Нет. Правильно, что там подышали. Он даже не старит.
Пишіть заяву. Вітаю, студія. Ми знаходимося на 13-й станції Фонтану біля славнозвісного шлагбауму. Кілька хвилин тому очільник вуличного фронту Дем'ян Ганул та новообраний в депутати Артем Дмитрук знесли шлагбаум і зламали його на частини. Наразі намагаються знищити паркомісце. На місце події викликали поліцію, правоохоронці не можуть розібратися. Зараз люди виступають проти того, щоб цей шлагбаум відновлювали, і правоохоронці будуть приймати відповідну заяву. Також проблеми з проїздом автомобілів, тому що зараз ніби пропускають безкоштовно, так як шлагбаум знятий. Але так як на місці подій працює поліція, затруднений рух транспорту. Наразі Артем Дмитрук та Дем'ян Ганула спілкуються з правоохоронцями, і ми зараз спробуємо дізнатися, про що вони говорять. Ну, видите, 96 человек, и так же самое. Подождите, ребят. Як бачимо, парковку намагаються знищити повністю. Її розбивають молотом, і тут зібралося дуже багато одеситів, і всі незадоволені. І не готові, щоб це паркомісце знаходилося тут знову. Тому що, нагадаю, у червні 2019 року Приморський районний суд визнав цей шлагбаум тут незаконним. І паркувальники не мають права брати кошти в розмірі 50 гривень за одну автівку, щоб приїхати ближче до моря і припаркуватися. Як бачимо, боротьба з парковкою триває, ніхто не готовий зупинятися. Її знищують і підручними засобами, стараються повалити її на землю. І ще трішки і вийде. Зараз ми чуємо оплески, одесити задоволені. І зараз будемо дізнаватися, що буде продовжуватись далі, яка буде історія цього шлагбауму, цієї парковки на 13-й станції Великого Фонтану. Як бачимо, зараз намагаються витягнути проводи повністю та розібрати її. Люди вимагають дії від поліції. Давайте спробуємо поспілкуватися з Дем'яном. Чому ви бездієте на цьому місці? Ви розумієте, кого насправді треба допитати? Скільки вже заяв було з цього приводу? Що, ви дії? Ви нуль! Ви переживаєте за це імущество чи що? Та ні, подожди. Хто брав гроші? Вас я просили неодноразово. Одесити вимагають встановити особу, як бачимо. Але поки що поліція ходить з документами і розбирається. Паркомісце вже майже знищено. Залишилася тільки будка з обклеєними плакатами та стіною, де вказана вартість 50 гривень. Наразі стараються знищити і другий шлагбаум, який тут знаходиться, і який також незаконно встановлений. З першим вийшло. І водії задоволені. Задоволені, не то слово, молодці. Як бачимо, всі проти цього шлагбауму, а значить, він встановлений незаконно. І люди це визнають, проте паркувальники відмовляються коментувати ситуацію. Тільки водії об'їздять з іншого боку, виїздять, які вже заплатили кошти за це паркомісце. Як бачимо, шлагбаум знову починає знищувати Дем'ян Ганула. Він стоїть з молотом. Але не так легко. Так проходить боротьба з шлагбаумом на 13-й станції Великого Фонтану.
Хлопці вирішили спробувати з двох боків, і зараз ми це побачимо, тому що з одного неможливо це зробити чомусь. Шлагбаум надто міцний, надто міцна техніка. Перший здався легко, другий чомусь не хоче. Також, як бачимо, зараз хлопці пробують зламати його руками. Відійдіть, будь ласка, ми отуди вийдемо. Усіх просять відійти. Дайте пройти. Відійдіть, він ж прямо на вас падає. Ну чого ви тут стоїте? Стоп. Як бачимо, і цей шлагбаум повалився на землю. Зараз його до кінця зламають і продовжують розбивати будки. Так. Через скільки? Давай, давай. Знімаємо все, знімаємо. У нас ключі через 20 хвилин. Через 20 хвилин десь. Так, це не робить. Знімаємо, не знаю, чесно. Вырубай стрим.